Спортсмени Дніпропетровської області стали призерами чемпіонату світу з воднолижного спорту. Дніпровські воднолижники в складі збірної України зайняли перше і третє командне місце на чемпіонаті Європи в Монако. Загалом наші спортсмени завоювали 15 медалей. Збірну зустрічали батьки та друзі в аеропорту ввечері 1 вересня. И ждем от вас еще больших побед. Они прославляют нас, наш город, наш область. Спасибо вам огромное.